Привіт-привіт! У нас сьогодні такий досить незвичний формат. Я не нафарбована, таке буває рідко, тому що я хочу сьогодні з вами разом зібратися, протестувати деяку косметику, яку я ще не показувала вам на каналі. Однак буде і та, яку теж показувала. Візьму вас трошечки з собою погуляю. Я сподіваюся, що ми все ж таки доїдемо зараз на неймовірну красу. Я вам цю красу покажу, але здебільшого ми сьогодні з вами зосереджені саме на тому, щоб протестувати деякі продукти. І якщо ви будете когось чути на задньому фоні, то це тому, що я вдома не одна. У нас сьогодні сімейний день, у нас сьогодні відпочинок. Власне, тому я вас беру з собою. Трошечки показати життя і все протестувати. Я хочу для початку зволожнити мої губи. Це все, що в мене залишилось від цього бальзаму. Ми знайшли його з вами у адвент-календарі. Я його от майже вже закінчила. Чесно кажучи, я б не купувала повнорозмір. Він просто, звичайний бальзам. Абсолютно я не бачу, щоб він якось напитував губи чи якось щось неймовірне робив. Користуюсь просто тому, що це бальзам, вони ніколи не бувають зайвими, але купувати б точно не купила би. І мені ще не подобається, що він досить солодко пахне. Але це таке вже, це я не люблю. Я знаю, що багато дівчат таке люблять. І у якості тону я хочу сьогодні замішати ось ці два. Цей для мене зараз від Hourglass трохи світлуватий, тому я трошечки крапну Маріо і заодно трошечки його розбавлю, тому що цей тон, він такий, на мій смак, бачите, я вже половину використала, знаю про що кажу. На мій смак він дуже важкий. І саме через це я його в чистому вигляді не дуже люблю. Плюс це ще й той продукт, який дуже сильно в мене конфліктує з усіма кремовими та рідкими засобами, з якими не конфліктують жодні інші засоби. Тому я люблю його все ж таки трошечки розбавляти, давати йому хоч якоїсь пластичності, але конфліктувати він все одно не перестає. Я з ним працюю лише сухими продуктами поверх нього, по-іншому просто не виходить, на жаль. Шкіра в мене вже чиста, я хочу нанести сироватку цю від Lancome і зверху базу від Bobbi. Стосовно цієї сироватки, в мене так вийшло, що я в кінці минулого року, от цей весь сезон, коли бренди всякі подарункові набори робили і так далі, зробила замовлення на сайті Lancome більше, ніж на 130, здається, доларів загалом. І там в мене було аж дві таких сироватки. Одна ніби як прям повнорозмірна, інша ось менша. Тут 20 мл, в мене ще була ще більша баночка, але я пам'ятаю, що їх там навіть не два розміри, що їх там більше, їх там 3, по-моєму, розміри. Коротше, я до чого веду. Я цією сироваткою вже дуже довгий час користуюсь, і я, чесно кажучи, не розділяю захвату. Я знаю, що в них це такий, знаєте, доволі популярний продукт, ледь не бестселер. Але я, таке, просто сироватка. Добре під макіяж, вона липкенька. Але от, наприклад, якщо від цієї самої сироватки від Estee Lauder я бачу якийсь ефект, вибачте, це моя донька, я бачу якийсь ефект, я бачу щось, то з цією сироваткою я не бачу такого прям, щоб вау, це був догляд. Для мене це суто якась декоративна історія більше, я не маю якогось поклику душі для неї. А от що стосується цієї вітамінної бази, то я вам її неодноразово показувала, в мене це в міні-форматі. Їх я використовую на постійній основі, і їх я дуже сильно люблю. І от вони мені вже, чесно кажучи, більше догляд нагадують. Вона, база. Вона така прям жирненька, така прям живильна, з дуже приємним ароматом. І, до речі, на відміну від Lancome, ніколи в мене не викликала ніяких висипань чи ще чого-небудь. Тому що продукція Lancome, повторюсь, я спробувала дуже багато, тому що купила тоді велике замовлення в них на сайті в кінці року зробила з оціма всіми подарунковими наборами. І все, що я пробувала, мені не сподобалось практично нічого, причому були там як їх такі більш дешеві лінійки, так були і флагманські навіть, які там просто шалених грошей коштують, але я, чесно, не зрозуміла взагалі захвату. В цілому, якось з брендом Lancome в мене трошечки не задається, все, що я від них пробувала. Мабуть, тільки парфюми мені подобаються. Туші ще раніше туші раніше мені подобались більше, потім в мене
є відчуття, що вони ідоль, наприклад, трошки поміняли. Ідоль мені вже не так подобається. А ось ця їх відносна новинка, вставлю вам тут, як вона виглядає. Вона є однією з моїх найулюбленіших тушей. В усьому іншому не знаю. Якось напишіть, як у вас взагалі стосунки з цим брендом, тому що в мене щось таке собі. І тепер, коли в мене вібрався увесь мій догляд, давайте подивимось, наскільки я замішала правильну пропорцію. Бачите, який він жовтий? Це Hourglass, в них це нейтральний, щоб ви знали. У мене, до речі, є огляд на цей бренд великий. Тут у вас буде посилання, якщо не бачили, сходіть, подивіться. Я там показувала дуже багато їх засобів. Я дуже люблю цей бренд, але от цей тон один з небагатьох засобів, які я не люблю у цього бренду. Але так, знаєте, кудись десь домішати інколи мені подобається, тому що в нього доволі хороша стійкість. І я думаю, що дівчата з більш масною шкірою, звичайно, оцінили його більше, ніж я, тому що в мене шкіра все ж таки комбінована. І для мене в багатьох моментах цей крем, таке собі. Так, ніби колір, вгадала. Треба буде подивитись потім без софтбоксів, але так, ніби поки що мені здається, що я прям ідеально замішала колір собі. І заодно покажу вам, у мене зараз ніби такої яскравої сухості на обличчі нема, але подивимось, що буде до кінця дня, тому що, знаючи цей крем, він до кінця дня може знайти сухість там, де її не було. Подивимось, як ще цей момент буде. Коротше, такий, знаєте, тест-драйвік зробимо. І новинок, і старинок. Покажу вам сьогодні кремові тіні від Вікторії Бекхем. Ви їх ще не бачили в мене на каналі. Скоріш за все, на момент виходу цього відео вже вийде відео з розпаковкою Вікторії. У мене там дуже некрасива історія з ними вийшла, така прям епопея. Я більше не хочу від цього бренду нічого купувати. Вже буду користуватись тим, що взяла. Її продукти непогані на мій смак, але бажання щось знову купувати в мене в них зовсім нема. Якщо на момент запису цього відео про їх бренд вийде, то я вам тут вставлю теж посилання. В принципі, я вранці вже зволожнила добре свою шкіру своїм доглядом. Зараз нанесла і сироватку, і базу. І ця база така дуже живильна, з нею зазвичай все добре виглядає. Тому я сподіваюся, що все ж таки ніяка сухість в мене в кінці дня не вилізе, але подивимось. Тут ще мені не дуже подобається. Я останні 2 тижні не користувалася автозасмагою, стара почала вимиватись. Дуже на шиї некрасивий колір, і ти його і тоном нормально перекрити не можеш, тому що він лягає поверх, і ще більше ці плями підкреслює. І так не дуже. Зараз спробую так трошечки, може, відтерти щось. Але якщо що, будь ласка, не звертайте увагу. Трошечки щось завтикала помазатися автозасмагою. Мабуть, взагалі просто треба припинити мазати шию, мазати лише цю частину, тому що тут завжди некрасиво дуже вимивається. І просто тут тон наносити без автозасмаги. Пробувати так робити, принаймні. Тому що в мене постійно тут вона вимивається швидко. Бачите, да? Руки постійно у воді. То там пензлики миєш, то посуд, то ще щось. І вимивається дуже швидко. І на шиї теж вимивається швидко. І все тіло красиве, а от кістки, руки, шия так собі виглядають. Якщо так ніби трошки краще. І давайте ми з вами вже цей, нарешті, консилер з Маріо доб'ємо. У мене лежить знизу запаска, але я знаю, що я хочу багато чого потестувати після того, як закінчу цей, позакінчувати там інші, і потім тільки відкрити запаску. Тут його залишилось не так багато, не можу подивитися, не просвічує баночка, але він вже дуже легкий, і, як бачите, на аплікатор вже не дуже багато віддається. Тобто він ось в мене вже все. І насправді, на мою думку, це, мабуть, найкращий консилер, що я пробувала за останній рік. В нього дуже хороші криючі властивості, при цьому він зволожуючий, при цьому він красиво підсвічує зону під очима, там якісь такі інші заломи на обличчі трошечки витягує. Мені цей консилер прям подобається дуже. І те, що я його повторила і вже лежить запаска, теж про щось та й каже. Я не знаю, я прям дуже сильно полюбила цей консилер, і на щодень тягнеться рука саме до нього якось. За інші навіть не думаєш, що вони в тебе є. Звісно, все одно стараєшся користуватися іншими, бо вони відкриті, вони тухнуть. Але цей прям, це любов. І зараз, коли я вже зрозуміла, що його вже майже закінчила, то вирішила його зараз доюзаю на постійній основі, на щодень. А потім вже буду думати, якось чередувати. Зараз просто треба його вже нарешті добити. Але дуже-дуже мені подобається. Я не знаю, це найкращий консилер для мене сьогодні. Він і
криє нормально і при цьому ніколи нічого не підкреслює, завжди лежить красиво. Ну, коротше, в мене до нього нема питань. Звісно, що тут не буде такої стійкості, як, наприклад, у цього від Tom Ford, але мені здебільшого така стійкість і не потрібна. В мене шкіра вже більш-менш відновлена. Я майже повністю повернула свій стан шкіри до такого, яким він в мене був до того, як в мене стався цей гормональний колапс. Тому в цілому, в принципі, мені поки що консилери не те, щоб дуже сильно потрібні. Але подивіться, як красиво, да, зону під очима просто. Має якась, дуже люблю цей консилер. І що мені ще в ньому подобається, якщо мені там умовно десь недостатньо якогось перекриття під очима, я даю йому трошечки часу підсхопитися і потім вже тушую. І так само, якщо що, потім донашаровую, коли він вже остаточно схопився, і він перекриває реально супер під очима. Ну і він мені зараз, звісно, ще трошечки світлуватий, тому треба реально його доюзати, доки не літо, доки окрім автозасмаги ще справжня засмага не додалась, тому що влітку він мені точно буде дуже світлим. Я от зараз ним трошечки висвітлила обличчя, і обличчя одразу порівняно з тілом таке досить світле стало. Але консилер чудовий, дівчата. Я вам серйозно, от якщо шукаєте консилер, спробуйте. Я чомусь думаю, що ви точно не розочаруєтесь в ньому, я його дуже сильно люблю. І, як я вже сказала, кремової корекції в нас не буде, тому що 100% нічого хорошого з цього не вийде з цим тоном. Я хочу запудритись пудрою від Givenchy. І потім ще трошечки шліфанути ось цією від Hourglass. І я сподіваюся, що на момент виходу цього відео у вас вже буде все обличчя перших вражень. Там ми з вами спробували цю пудру. Якщо не буде, знайте, що потім буде. Пудра просто розкіш. Я в неї закохалася, я багато чого хорошого чула за цю пудру, але була все одно трохи скептично налаштована, проте ця пудра, вона реально якась магічна. Я дуже люблю, ви знаєте, блюрячу пудру від Шарлотти, але в мене відчуття, що ця пудра, ну, не Givenchy, яку я зараз використовую, а Hourglass, що вона навіть більше блюрить, ніж Шарлотта. Ну так, звісно, нанесла світлу пудру, нанесла світлий консилер, зараз обличчя буде дуже світле, але я бронзером потім все це трошечки скоригую. У нас сьогодні взагалі має бути такий дуже красивий день, тому що ми хочемо поїхати за містом до парку, який знаходиться на перетині двох штатів. Він трошечки так, типу, як в горах знаходиться. Але чому ми хотіли поїхати саме навесні? Тому що коли ми гуляли, я побачила якісь дуже дивні дерева, на них там щось таке дуже дивне росло. І я кинула це в штучному інтелекту, і він сказав, що це магнолія. І як я розумію, там ось так вся тропа вздовж цієї скелі, яка з видом на Нью-Йорк, я майстер пояснень, сподіваюся, ви розумієте, вона вся висаджена магнолією. Я сподіваюся, що ми тоді не помилилися, що ми зараз приїдемо і просто офігішаємо від цієї краси. Проте, у нас трошечки погода у Нью-Йорку скажена, тому що ще, я не знаю, днів 7 назад у нас було 10 градусів, вчора в нас було близько 80 градусів, це десь 28 градусів, мабуть, по Цельсію. Сьогодні ніби як 70 обіцяють. Ну, коротше, зараз просто неймовірна спека останні декілька днів. І я дуже сподіваюся, що дерева не обсипались, тому що ми їздили позавчора на Манхеттен, то там вже все квітне. От просто все. В нас в Квінзі трошечки менше, тому що в нас менше машин, менше людей, менше цього випаровування, менше спеки на районі. І в нас квітне, але не так обільно. Манхеттен вже весь просто зелений. І я дуже сильно сподіваюся, що магнолія ще не осипалась. І що вона там взагалі буде, тому що ми не впевнені. Ну, в будь-якому випадку подивимось. І буду наносити ось такі сяючі типу рум'яна. Теж ми з вами їх подивимося у «Все обличчя перших вражень», але прикол в тому, що ці рум'яна особисто для мене більше нагадують бронзуючу сяючу пудру. От в них якийсь такий, як на мене, фініш, тому що, ну, по-перше, цей колір складно назвати рум'янами, це щось ближче до блонзера, да? Тобто на стиці між бронзером і рум'янами, але разом з тим тут дуже-дуже сяюча текстура. Це не просто от звичайний сяючий Hourglass, а це саме серія Strobe. Спробуємо їх вигуляти, тому що тоді я їх спробувала і якби походила з ними всього півдня. Зараз хочу з ними прям пожити, подивитися, як вони будуть носитися.
Ну і в якості рум'ян теж вам хочу показати продукт, який я вам ще не показувала. У мене з'явилися ще ось такі рум'яна від Chantecaille вже з черепашкою. І зберігаю я тепер їх і слона, і черепашку в коробках, тому що, як ви бачите, вони абсолютно однакові, і це не дуже зручно. І я вирішила, що, в принципі, це не так багато місця займає, тому зберігаю прямо в коробці. Все ж таки, як я тоді в огляді і казала, я вважаю, що їм треба було якось трошечки, щось зробити, щоб було зрозуміло, де який продукт, якось на коробці це поставити теж, а не тільки на коробці, на упаковці, а не тільки на коробці. Да, вони тільки на коробці поставили і трошечки, звичайно, плутаєшся через це. Ці рум'яна – це просто захват. Я прям полюбила. Я, в принципі, всю продукцію, насправді, яку там з вами спробувала. От, якщо бути з вами чесною, то я почала з величезним задоволенням користуватись усім. І рум'янами, і бальзамну помаду я закинула собі в сумку. Олівчик взагалі став моєю любов'ю, і тіні. Коротше, всім, я прям всім користуюсь в житті. Це був той огляд, який був повністю виправданим. Всі продукти абсолютно залишились у мене. Я нічого нікому не перепродала, не передарувала і так далі. І от навіть є бажання пробувати щось ще від них. З'явилися ще одні рум'яна. Рум'яна, просто подивіться, як вони блюрять шкіру. Це щось фантастичне. Вони по кольору дуже сильно схожі зі слоном, але все одно відрізняються. Хоча, тут персику теж набагато більше, ніж рожевого. Це такий от більш для тепленьких дівчаток варіант. Мені дуже подобаються ці рум'яна. Я що одними, що другими на кожен день в житті з величезним задоволенням користуюсь. От я нанесла знову ці сяючі рум'яна, які від Hourglass, і як бронзуючу пудру. І знову мені під софітами я занадто сильно сяю. В мене стійке відчуття, не звертайте, будь ласка, увагу на малу на задньому фоні. У мене знову стійке відчуття, що воно занадто сяюче, але минулого разу, коли я його нанесла, мені теж під софітами здавалося, що я сяю просто так, що на мені можна щось посмажити. Проте, коли я зайшла під звичайне світло у ванну, воно вже так не сяяло. Тому мені, власне, і цікаво вигуляти, подивитись цей макіяж під різним освітленням, включно з денним. Тому що, можливо, дійсно через те, що це строуб, воно сяє ще більше саме під софітами. І в житті це буде більш носибельно, тому що зараз я на себе не можу дивитись, я себе не можу просто сприймати. І для очей я хочу використовувати ось такий олівчик від Pupa. Це олівчик у дереві, у 02 відтінку. Я вам теж його показувала у перших враженнях. І це просто підпал саме в плані кольору. І звісно, що сам по собі теж олівець дуже хорошої якості. Він легко тушується, він класного кольору. Він взагалі безпроблемний, і в цілому для олівця в дереві мені подобається його стійкість, тому що він в мене спокійно в міжвіці живе стільки, скільки мені треба, доки я сама його не приберу. Єдине, що не вистачає, щоб тут якась попка ще була в нього позаду. Я дуже люблю, коли на олівцях позаду є чим їх підтушовувати, а тут треба йти і шукати, чим підтушувати. Але, слава Богу, це не гелевий олівець, то часу у вас, як ви розумієте, дуже багато це зробити. Також хочу ще тут нижню міжвіку промалювати. Такий погляд, одразу? Ми з вами зробимо його ще красивішим, тому що ми ще з вами сьогодні нанесемо кремові тіні від Вікторії. Мені цікаво їх поносити без закріплення, тому що я носила їх, але я носила їх з закріпленням. Мені цікаво, що буде, якщо от чисто цими тінями нафарбуватись і походити цілий день. Розкішний цей колір, дуже мені подобається цей олівець. Але давайте доповнимо його тінями, ось такими в шайбі від Вікторії. В мене це у відтінку Mink. Норочка. Норочка ж, українською буде норка. Якщо що, виправте мене. Скажіть, як правильно, і я потім себе теж виправлю. Ось так вони виглядають на сводчі. Дійсно, є щось, від норочки в цьому, тому що такий трохи блакитний відлив є оцих тіней. Дуже вони мені подобаються. По якості, подивимось, наскільки це самостійно продукт хороший сьогодні. Для цього я нанесу його на око і почну тушувати одразу. І бачите, ви його коли тушуєте, у вас стільки блискіток з'являється. Тушується він легко, тушується красиво. На очах такий прям красивий смокі виходить. Для когось, можливо, це не найкращий варіант на день, але
І я так ходити можу. Але згодна, да, це такий, звичайно, більш вечірній варіант. Сорі за малу. Я дуже сподіваюся, що її майже не чутно, і що на монтажі, якщо що, потім вдасться зробити її непочутною. Бачите, да, тушуються вони дуже легко, тушуються практично в нуль. Ну, в плані кольору, да, ви можете їх витягнути в такий прям напівпрозорий красивий колір. Мені особисто дуже подобається, напишіть, як вам. Зараз підкручу мої війки та нафарбую вії тушю, якою я вважаю однією з найкращих, що я спробувала за останній час, якщо бути чесною, і в цілому. Я її вам покажу у відео з найкращими тушами, але насправді це, дівчата, підпал. Я робила якесь замовлення на Сефорі, вони там мені запропонували декілька варіантів, да, на подарунок. І от один з таких семплів була ця туш. Я взяла її, і я не те, що не пошкодувала, і я дуже рада, що я її взяла. Туш просто фантастичної якості. Подивіться на цей підпал. Ну, ви бачите цю різницю на віях? Ну, фантастично. І це один шар. Я, якби, в принципі, не люблю в два шари фарбувати вії, зазвичай фарбую в один шар. І от навіть в один шар це дуже красиво, це і об'ємно, і довго, і кожна війка розділена при цьому. Ну, коротше, вона робить все, що я хочу, щоб робила туш, навіть якщо це противоречиві досить властивості для однієї туші, але я хочу, щоб туш це робила, і ця туш це робить. Тобто такі туші існують. Коли кажуть, що або об'єм, або розділення, нікому не вірте. Є туші, які і об'ємні, і розділяють. Ось вам класичний приклад. Хоча, якщо чесно, в мене вії хоч і короткі, але самі по собі, ну, як і волосся на голові, дуже густі. Проте мені здається, що вона їх візуально робить ще густішими, ще красивішими. Так, ну що, ось така краса. Я, правда, доклеїла парочку пучочків, захотілося очі ще більш виразними зробити, але пропоную закінчити макіяж досить нетиповим макіяжем губ на моєму каналі, тому що я подумала, що ми майже ніколи там всього відсотків 5-10 робимо матові губи, тому сьогодні ми візьмемо ось цю помаду Dior. Я вам її показувала, мені здається, всього один раз в усе обличчя Dior. І візьмемо ось такий олівчик. Його, я, здається, вам показувала лише в косметиці, яка в мене є, але в жодному відео не показувала. Він мені прийшов, здається, в боксі від Ipsy. Тому зробимо зараз красиві губки під такі яскраві досить очі. Ну і на серединку нанесемо цю помаду від Dior у 100-му номері. Кожен раз, коли ви мене питаєте порадити якусь дуже хорошу стійку помаду, я завжди кажу за неї. Вона, як бачите, наноситься спочатку така, виглядає як глянцева, але тільки вона фіксується, все. Зараз вдягаюся і побачимось з вами вже десь на вулиці. А поки що напишіть в коментарях, як вам цей макіяж. Мені дуже подобається макіяж очей поки що. Подивимось, як він буде носитися. Але що туш, що олівчик, що тіні – це просто на кожен день 5 хвилин швидкий, неймовірно красивий макіяж. Ну і тепер точно давайте переходити до іншої частини відео. Сподіваюсь, до цікавенької. Так, ну що, макіяжу у нас 3 години, і, як бачите, я, звісно, сяю, ну не те, щоб критично. Але якщо при денному світлі десь у тіньочку, то, в принципі, більш-менш це виглядає. Мені здається, симпатично виглядає. От, губи, бачите? А я з кавою вже люблю цю помаду, вона дуже стійка. Ну, очі, звісно, ой, дивіться, як на сонечку сяють. Ну, подивимось, що буде далі протягом дня. Коротше, ось ці дерева, на яких є такі, бачите, типу як коробочки. Ми приїхали, щоб подивитися їх цвітіння, тому що минулого разу тут от вся ця дорога – це такі дерева. І в цю сторону так само. І ми приїхали, тому що минулого разу, коли ми гуляли, нам чат GPT сказав, що це буде магнолія. Ми були впевнені, що це все буде магнолія. Всі ці дерева, які зараз без зеленого, ми думали, що це магнолія. Виявляється, що це, підпишу вам якось по-іншому, це дерево називається. І воно квітнутиме набагато пізніше, але теж дуже красиво і пахне чимось середнім між жасмином і ще чимось. Даремно приїхали, але погода сьогодні хороша. Там, до речі, Нью-Йорк.
все пахне, а воно тут таке. Це блог про пахне. природу. Ну, понюхай. Ну воно реально так не пахне, як у нас пахне. Ясно, що робив Том Форд ці свої парфуми. Не обманюй. Пішли, Софія. Папа, ти йдеш з нами? Да. Ой, до речі, а це красиво щось. Ти знаєш, що це? Дерево. Дякую. Мені здається, чи це чорна білка? Ну вона Не схоже чорна. на скунса? Ні, це білка. Зараз, хай вона встане, це білка. Я не бачила чорних. Може вона вмирає? Може я дурна, може вона не чорна? Ні, вона чорна, така це мені це не білка. Це білка. Вона щойно вставала на лапки, це білка. Да, це білка. Я просто вперше бачу чорну. Може вона в тіні. Я в нас тут не бачила чорних. Да, ми тобою дивуємося. Софійка, дивись, там чорна білка. Як тобі взагалі у неї макіяж? Може це макіяж у неї? Дивіться, вона реально чорна. Це ми вже іншу побачили. Красуня така. У нас тут дуже багато білок водиться, але чорну я бачу вперше. Ну, вже вдруге. Яка ж гарна. Боже, яка краса просто. Ну що, в нас вже більше 5 годин макіяжу, і я здивована, тому що я думала, що з цією бронзуючою пудрою я буду сяяти ще більше, а виходить по факту, що за рахунок того, що цей тон від Hourglass такий, знаєте, ну матовий, на мій смак це матовий тон, то воно, в принципі, разом в тандемі, от якщо брати в звичайному світлі, да, не на сонячному світлі, виглядає цілком окей, хоча і на сонячному світлі мені здається симпатично. До речі, дивіться, гліцинія. Як я люблю гліцинію. Мені здається, це після відчайдушних домогосподарки, я полюбила. Ну, загалом, я приємно здивована, губи там теж на місці, але ми зараз їдемо їсти, подивимось, чи залишиться. Ну, зазвичай вони такі легкі перекуси переживають, щось більш серйозне. Краса. Не переживають. Дивимось. Дівчатка, 7 годин макіяжу спеціально так знайшла, да, щоб було під закатним сонечком. Ну, звісно, тут в мене блищить, це не дивно, в мене там завжди блищить. Але я хотіла більше вам ось це, да, показати. Ну, в принципі, от коли є якесь яскраве світло потрапляє, то да, воно прям сильно сяє, відблискує. Але якщо от просто при звичайному денному світлі, де тут так, о. Але якщо так при звичайному денному світлі, то воно, звичайно, набагато краще. І в цілому я все ж таки схильна до того, що мені більше подобається, ніж не подобається. І в мене є питання до ось цього. Бачите? Ну, в мене якби майже ніколи нічого не катається. А ці тіні треба закріплювати. Вони тупо поскатувались, повністю поскатувались. Хоча вони дуже красиві соло, але виходить, що хоча б пудрою треба їх закріплювати. Ми зараз там ще по справам заїдемо, але я вам ввечері зроблю ще включення, буде ще більше годин. Подивимося ще вдома, як воно буде оце от все виглядати, і подивимося, що буде на очах. Я так ніби трошечки розправила, але щось мені підказує, що нічого хорошого не вийде. Ну зато туш, подивіться, взагалі не сиплеться. Мені дуже ця туш подобається, я прям не знаю. Вона в мене, от як з'явилася, одразу я зрозуміла, що це один з фаворитів буде. 2 hours later. Ну що, дівчатка, макіяжу вже понад 10 годин, майже 11. Я вже в душі спати. Я думаю, що це більше, ніж достатній тест-драйв. Губи, от що від них залишилось. В цілому
Я після цього, після макіяжу, один раз доволі добре поїла, багато пила, але як бачите, вони дуже повільно, дуже красиво сходять, саме тому я дуже сильно цю помаду любила на наречених, тому що вона не відбивається, тому що вона не сходить від легких перекусів і алкоголю. І там далі вже на застіллі вона сходить досить так повільно, красиво і я вважаю, це чудовий результат для такої кількості годин. Очі, дивіться, те, що я вам казала. Який жах, подивіться просто. От воно все, де. Я ж їх тоді розправила на вулиці. Це якби після того, навіть як я розправила. Не знаю, щось Віка мене взагалі не радує. Я щось поки що дуже переоцінений бренд, на мою думку. Багато брендів є переоцінених на ринку, але тут просто склалось все. І сервіс, і якість, і все. І не знаю, мені не подобається. Туш, ви бачите, ідеально, нічого не посипалось, я нічого не поправляла, я не припудрювалась, я нічого. Ось тут, ось це є, але це я лежала, щойно кіно дивилася, і якби макіяжу вже 11 година, тому не дивно. І є, тому що у мене поганий зір, я в окулярах була, це від окулярів, розправила і знову ідеальний тон. У мене є відчуття, що все ж таки непогано це дійсно використовувати як бронзуючу пудру, не як повноцінний бронзер, який прям дає вам ефект засмаги, а як такий, знаєте, додатковий якийсь лоск на обличчя. Що в нас там з вами ще? Шліфуюча пудра Hourglass, я вважаю, вона досі тримається, є якийсь певний блюр на обличчі. Якось так. Пишіть, як вам цей тест-драйв, як вам цей день. Я дуже сильно старалася цього разу знімати з урахуванням того, що я не враховувала минулого разу, тому що минулого разу мені було дуже складно монтувати. Я знімала в такому форматі вперше, і виявилося, що весь відеоряд, майже весь, який там був, мені взагалі не подобався. Я щось перекривала, щось прискорювала, щось, там я дуже сильно намучилась. Цей раз я намагалась більш структуровано, більш повільно, більш якось враховуючи всі моменти, які я на попередньому відео бачила, що мені не подобалось зняти це відео, тому мені дуже буде цікаво почитати вашу думку, що ви мені розповісте, що ви думаєте. Загалом я вам дуже сильно дякую за перегляд, я вам дякую за те, що ви залишаєтесь на цьому каналі. Я дякую за всю активність, яку ви тут залишаєте. Для мене це дуже багато значить. І я думаю, що ми побачимось в наступних відео з вами. І па-па!